запускаю. Виникла необхідність переводу. Ось так, натисканням однієї кнопки з пункта керування у підвальному приміщенні запускається генератор, встановлений у центральній районній лікарні. Потужності, що генерує обладнання, вистачає, аби забезпечити безперебійне живлення всього п'ятиповерхового корпусу. У даному корпусі розташоване терапевтичне відділення, розташований блок інтенсивної терапії, діагностичний центр. Тому вкрай важливо забезпечення роботи, безперебойної роботи нашого закладу, тому що тут проходять обстеження. Пацієнтів. Вкрай важкі пацієнти поступають у блок інтенсивної терапії, і тому важливо надати екстрену медичну допомогу. Обладнання вартістю понад 800 тисяч гривень передав Світловодський річковий термінал, що входить до холдингу «Агровіста». Всі акціонери компанії підтримують благодійність, і це, щоб ви розуміли, там не моє особисте рішення, а більше як виконавець. Це рішення акціонерів компанії – надати допомогу лікарні. Не тільки там привезли генераторів, поставили, ми виконали прокладку мережі, ми виконали реконструкцію головного електричного щита, що дозволило переходити досить комфортно та швидко від мережі до електрогенератора. Раніше лікарня мала один генератор, але він міг забезпечити живлення лише реанімації та інтенсивної терапії. Додаткове обладнання допоможе закладу протистояти будь-яким викликам в енергетичному забезпеченні. Навіть у мирний час цей генератор нам вкрай необхідний, тому що можуть бути позапланові відключення світла, аварійні всякі вимкнення світла. Тому що казати у військовий стан, коли від ворога ми не знаємо, що очікувати. Привезли пристрій з Іспанії. За словами благодійників, саме доставка – найважчий етап у виконанні місії. Знайшли ми його в Іспанії, місто Валенсія, досить далеко, тому що більше 3000 кілометрів. Складність зараз логістику, бо в результаті війни з України майже нічого не вивозиться. Тому машину знайти, яка б їхала в Україну і Європі, досить складно. Так що цьому було складніше набагато його доставити сюди, аніж знайти і змонтувати. Підприємство також придбало генератор для Світловодської районної лікарні та забезпечило автономним живленням власні потужності. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.